В Ізмаїлі сталася трагедія. У гуртожитку посеред ночі жінка народила немовля. Побачивши, що хлопчик не подає ознак життя, вона розбудила чоловіка. І разом вони зважились на моторошний вчинок. Горе-батьки сховали тіло малюка у морозильну камеру разом з продуктами харчування. Та згодом, коли породіллі стало зле, вона звернулась до лікарів. До Ізмаїльського відділку поліції надійшло повідомлення від чергового лікаря про те, що за медичною допомогою звернулася 20-річна місцева мешканка з діагнозом «остра кровотеча». В подальшому виїзді на місце пригоди співробітниками поліції було встановлено, що в ніч на 28 листопада вказана особа за місцем свого мешкання народила немовля. Також при огляді помешкання вказаної особи у морозильній камері було знайдено тіло хлопчика-немовля без ознак життя. Сусіди охарактеризували подружжя з позитивного боку, адже в них вже є одна дитина – хлопчик, якому трохи більше року. Але виявилось, що як і під час першої вагітності, цього разу на обліку у лікаря жінка теж не перебувала. Про те, що вона вагітна, ні останні, ні родичі не знали. Свій вчинок вказана особа пояснила тим, що при народженні немовля не подавала ознак життя. За вказаним фактом, слідчим відділом Ізмаїльського відділку поліції розпочати кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого статтею 117 Кримінального кодексу України, а саме вбивство матір'ю новонародженого. Тіло новонародженого хлопчика відправлено на проведення судово-медичної експертизи, яка покаже причини смерті. Триває слідство. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ.